Марія Менжерес – учасниця спілки малолітніх в'язнів. 95-річна лучанка посадила сьогодні тую. Для нашого суспільства, для нашого міста, щоб всім було, щоб ці дерева виросли. Марія Батраченко разом із артистами театру «Осіннє золото» приїхала із Ковеля. Усі разом висаджували дерева. І це буде світла-світла пам'ять. Виростуть дерева, будуть в їх шуміти кронах вітри, будуть приходити сюди люди гуляти. І будуть назадувати сьогоднішній день найважливіша подія для нас – велике-велике свято. Облаштувати сквер представникам старшого покоління допомагали луцькі школярі. Мені буде, звісно, дуже приємно, коли я проходячи тут, буду бачити, що тут посаджений сквер, який я садила з такими поважними людьми. Мені буде дуже приємно згадувати це. Ми хочемо започаткувати таку ідею, щоб не тільки наша організація, а всі ветерани громадських організацій міста Луцька долучалися, і цей сквер був красивим. Тут ми могли проводити зустрічі освітні, просвітницькі, танцювати під духовий оркестр. Тобто це був наш сквер.